Тернопільській області, коли ми побачилися разом на відкритті заводу, я би сказав, що було б дуже добре, як ми в 16-му році відкрили би ще один завод Тернопільської області. Було запитання, на те саме ми маємо відкрити, порадились, попросили, нехай це буде вчасно. До обіцянки, що коли в січні місяці ще нічого не було, що в грудні підприємство вже запрацює. Не просто запрацює, не просто відбудеться формальний спосіб, а вже буде створено 500 нових робочих місць. А в середині 2017 року кількість цих робочих місць має перевищувати 2000. Це наша принципова позиція і наша принципова програма. Якщо в 2014 році завдання стояло зберегти державу від російської агресії, зупинити ворога і зупинити агресора, то головне завдання 2015 року стояло створити власні збройні сили. Держава мала віддати все, що вона всі можливі, для того, щоб вона була своя, сильна, українська, професійна, патріотична армія і збройні сили, які здатні захистити нашу волю, нашу свободу, нашу демократію і нашу незалежність. То в 16-му році стояло завдання забезпечити підняття економіки. 14 кварталів поспіль, починаючи ще з 12-го року, українська економіка падала. Було поставлено чітке завдання. Ми маємо забезпечити перші паростки економічного зростання України. Ми маємо поповнювати золотовалютні резерви, зупинили інфляцію. Ми зробили все для того, щоб почався економічне зростання, зростання кількості робочих місць, щоб в Україну нарешті почали приходити іноземні інвестиції. Почали замінювати, щоб замість того, щоб брати кредити, які треба повертати, треба залучати інвестиції, які створюють робочі місця, податки, нові технології, нові рівні розвитку нашої держави. І я думаю, що наше з вами відкриття цього виробництва і є запорукою і